Це один з цвинтарів Воскресенської територіальної громади, розташований на в'їзді в селище. Пані Ганна живе навпроти входу на кладовище. Розповідає, що на території цвинтаря зазвичай прибрано. Всю пластикову та целофанову ритуальну атрибутику прибирають самі ж селяни. Про заборону каже так. З того боку, що багато відходів буде від штучних квітів, то да, логічно. Щоб не забруднювали цвинта, то так. В цілому позитивно відносимось. Будемо тепер носити живі. Голова Воскресенської селищної ради Олександр Шаповалов говорить, таке рішення виконком прийняв одностайно. Це один з етапів програми з розподілу сміття на органічне, пластикове, скляне тощо. Кожного року вони приносять люди, ми самі носили кожного року. Кожного року ми викидаємо їх на стихійні сміттєзвалища. Частину все спалюється, частину захоронюється. Це наша екологія, це наша вода. Ми прийняли це рішення, довели до дільничих офіцерів наших поліції, довели до старост старостинських округів по всіх на всіх населених пунктів нашої громади стосовно того, що проведення інформаційної роботи. Ми заборонили своїм рішенням продаж по всіх наших приватних підприємств, тобто магазини, десь жорстко, десь це, знаєте, так, ну, але як робити? У Воскресенській територіальній громаді декілька кладовищ. В Михайло-Ларіному, в Калинівці, в Пересадівці, в Грейгово. В юридичній площині це працюватиме так. Далі наша задача – це все контролювати. На жаль, в поліції це суто буде рекомендаційного характеру, але це ж не говорить, що ми будемо складати всіх протоколи і штрафувати всіх грошима. Тобто на даний момент ми будемо проводити інформаційну роз'яснювальну роботу. Весною минулого року аналогічну заборону ввели в сусідній територіальній громаді – Мішково-Погорілівській. Питання це дуже складне, тому що дуже важко донести людям, що традиція, вона є традиція, але умови часу і вимоги часу сьогодні такі, що проблема екологічного стану погіршилася в рази. Як на мій погляд, до тих пір, поки букет живих квітів не буде коштувати дешевше, ніж віночок або штучні, ну, ми будемо довго ще боротися з цією проблемою. Пластикові квіти, вінки, які нагромаджуються з часом великій кількості, їх рано чи пізно вони опиняються на звалищах сміття. Сотні тисяч тонн пластику, які сотні років не розкладаються, забруднює, отруює і землю, і повітря, і воду. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.